Як ми бачимо, гібридна агресія Російської Федерації проти України триває не лише на Донбасі, тимчасово окупованому Криму, але й тут, в суді Нідерландів. Наша делегація прибула сюди для участі в апеляційному засіданні стосовно повернення в Україну частини національної культурної спадщини, що захищається відповідною конвенцією ЮНЕСКО. І сьогодні ми і наша юридична команда хочемо використати цю можливість для того, щоб переконати голландське правосуддя не допустити повернення частини культурної спадщини України до рук агресора. Адже злодій може вкрасти річ, але від цього він жодним чином не стає її власником. І ми зробимо все для того, щоб наш культурний спадок повернувся в Україну. Звичайно, очікування – це перемога в цьому апеляційному впровадженні. Зрозуміло, що сьогодні остаточного вирішення ми не почуємо, але за реакцію суддів, за реакцію взагалі цих дебатів ми будемо розуміти, наскільки наші позиції підтримані судом. І, звичайно, не варто говорити, що відразу культурні цінності повернуться в Україну. Ми чітко розуміємо, що наші російські контрагенти, вони не здадуться і вони продовжують боротьбу. В тому числі буде подача касаційного позову, і ми до цього вже готові, але, звичайно, перемога буде за нами.